Презентація нової збірки пісень хорових творів для дітей «З тобою, Україно» під супровід хорової музики відбувся в Мукачеві. Деякі музичні твори, що звучали на сцені, були взяті з нової книги Володимира Волонтира. Саме для дітей мені хотілося якнайскоріше видати збірку, щоб ці пісні, ці хорові твори пішли в світ, і щоб більше дітей залучалися до високого мистецтва, високої поезії. Ці твори написані на вірші видатних українських поетів Дмитра Павличка, Анатолія Костецького, навіть на Леоніда Глібова. В цій збірці 37 творів. Це твори від одноголосся до три і чотири голосся. Це музика різних жанрів, грайлива, романтична, лірична. Тобто така музика, в якій я намагався охопити широкий спектр дитячого життя, більше розкрити дитячу душу. Організація концерту була спланована до деталей. Юні учні хорової школи ретельно готувалися до виступу, щоб потішити всіх гостей на заході. До цього концерту ми готувалися ретельно. Діти дуже люблять музику Волонтера. Це цікава музика, доступна музика з цікавою і сучасною гармонією. Жителі міста дуже радіють змозі побувати на такому культурному заході та насолодитися мелодією юних голосів. Адже в такий нелегкий для українців час творчість чи не єдина річ, яка допомагає підняти настрій та трохи відволіктися від воєнної буденності. Дитячі голоси, вони не такі звичайні, як вже дорослі людини, але це як голоси янголи, на мій погляд, дісканти, це специфічні голоси, вони зивають до Бога своїм співом. Музика ця дуже подобається, задоволені, з задоволенням приходимо на всі концерти, насолоджуємося їхнім співом. 12 листопада Мукачівська хорова школа влаштовує благодійний концерт в підтримку ЗСУ, на який запрошує всіх бажаючих. Запрошуємо і чекаємо всіх наших слухачів і поціновувачів Мукачівської хорової школи. В суботу, так само о 17-й годині, відбудеться концерт хору хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи. Мукачівці впевнені, що зовсім скоро спільними зусиллями Україна все ж таки здолає агресора, і таких концертів надалі буде тільки більше.